Христос посеред нас, наші дорогі брати та сестри. Сьогодні Велика Субота. Це останній день перед Великоднем. Тож, перебуваючи зранку в храмі, ми з вами долучимося до участі в чині поховання Святої Плащаниці. Саме нині церква згадує тілесне поховання Ісуса Христа і зійшеться Його у пекло. А для віруючих християн це і скорботний, і радісний день. Христос ще лежить у гробі, і ще не настало воскресіння, але всі вже сповнені передчуттям радості світлого Великодня. Цього дня у Велику Суботу Страсного тижня Православна Церква згадує тілесне погребіння Ісуса Христа та Його зійшестя до пекла. Таємні учні Ісусові, святі Йосип та Никодим, зняли причисте тіло Господа з Христа та, обгорнувши його за юдейським звичаєм плащаницею, поклали у новий кам'яний гріб, тобто печеру, яка знаходилася неподалік від Голгофи. Первосвященники, юдейські та фарисеї виставили варту, бо знали, що Христос пророчо сказав про своє воскресіння, а тому вони боялися, що апостоли не вкрали його тіло та не сказали народу, що він воскрес. Але цим противники Христові додали істині лише нове підтвердження, адже свідками воскресіння стали не лише учні Христові, але й воїни, які стерегли гробницю, а також жінки-мироносиці. Цього дня всі вірні збираються до храму, щоб прославити Спасителя за те, що він своїми стражданнями та смертю знову відкрив нам двері раю. Після цього християни розходяться по домівках в очікуванні наближення опівночі. Саме тоді починається святкове богослужіння Святої Христової Пасхи. Як вчить нас церква у своїх піснеспівах, нині да мовчить всяка плоть людська, та нехай стоїть із страхом та трепетом, та ні про що земне в собі нехай не мислить, бо цар царюючих і Господь пануючих приходить, щоб датися в їжу вірним. Возлюблені у Христі, у Велику Суботу відбувається одне з найголовніших загадкових чудес Православної Церкви – сходження благодатного вогню. Побачити це диво напередодні Світлої Пасхи православних християн до Єрусалиму у храм Воскресіння Христового з'їжджаються сотні тисяч паломників з усього світу. Тож і ми сьогодні разом із вами у трепетному очікуванні будемо зустрічати благодатний великодний вогонь.